На 4 стендах – світлини, мапи, портрети людей, які у 1918 році здобули незалежність Кримського півострова. Військова операція відбувалася з 13 по 25 квітня. Незалежність тривала недовго – лише 5 днів, проте стала визначальною в українській та світовій історії. Офіційні війська вони дали згоду на обрання там свого уряду. І це вже був не український уряд, тому що згідно Брестського договору Україна не заявляла права на Крим. Операція відбувалася на чолі з полковником Петром Болбочаном. Там, де був Болбочан, тікали червоні, тікали більшовики, всі. Там завжди була перемога разом з Петром Болбочаном. 22 квітня – пам'ятна дата, яку з цього року відзначають на державному рівні, як 100 років з дня визволення Криму від більшовиків. Кримське питання гостро постало навесні 2014 року, коли Росія окупувала півострів. Сьогодні ситуація бажає кращого, кажуть кримські татари. Вриваються в дом, зламують двері, окна. Кримсько-татарські сім'ї многодетные и старики в основном тоже живут, то вот на глазах у этих детей и стариков предполагаемого нарушителя, то есть главу семьи, сбивают с ног или там валят, одевают там наручники, физически применяют насилие. За 2017 год, если было 104 обыска, то 99 обысков это были в семьях крымских татар, но это опять же по официальным данным. Єдиний український ліцей півострова у Сімферополі припинив своє існування одразу після окупації. Писали заявлення о том, що вони желають, щоб їх дітей обучали на русском языке. І вот так этот ліцей, український ліцей, гімназія перестав существовать. Оля Василець, Руслан Герасименко та Олександр Височин. Новини 9 каналу.